Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Тема дня». Мене звати Яна Симонюк. І сьогодні ми спілкуємося з Вікторією Володимирівною Куліковою, начальником управління регіонального розвитку, містобудування та архітектури Кіровоградської облдержадміністрації. Вітаю вас, пані Вікторія. Вітаю. Вікторія Володимирівна, нещодавно надійшла інформація про те, що наша область отримала 64, якщо не помиляюсь, мільйони гривень на реалізацію інвестиційних проєктів з Державного фонду регіонального розвитку. Тож, питання таке, що це за проекти, скільки їх і де вони будуть реалізовуватись? Ну, я хочу зазначити, що область вже на сьогодні отримала ресурс 123 мільйони, в тому числі ті 64 мільйона фонду регіонального розвитку, про які ви сказали. Безумовно, всі проекти по всім трьом напрямкам – це фонд регіонального розвитку, це субвенція на розвиток соціально-економічний території і пряма субвенція об'єднаним територіальним громадам, як це передбачає законодавство. Отже, всі проекти, вони відповідають стратегіям розвитку території, спрямовані на вирішення саме питань охорони здоров'я, освіти, культури і спорту. В цьому році таке є нововведення по фонду регіонального розвитку. 10% обов'язково резервувалось загальною суми на об'єкти спортивної інфраструктури. І такий об'єкт в нас є. Щодо, скажімо, кількості об'єктів, дійсно, цей рік вразив даже членів конкурсної комісії, яка відбирала проекти при обласній державній адміністрації. Її склад сьогодні не прив'язаний к чиновникам, нас лише 30%. Далі громадськість, представники органів місцевого самоврядування. Більш того, що процес є прозорим, публічним, з відеотрансляції, з публікації, всі інформації на офіційних веб-сайтах. Тут же, якщо в минулому році було подано 82 проєкти на суму 323 мільйони від територій, цей рік ми мали вже кількість проєктів і суму в 2,5 рази більше. Це було біля 800 мільйонів і було подано 208 інвестиційних проєктів. Тому попит є, цей інструмент працює, єдине нам дещо замалий ресурс. У нас є нормальні інвестиційні амбіції, які ми могли би реалізувати. Безумовно, конкурсна комісія розглядала проекти і відхиляла проекти, які були на незначні суми, з застарілими даними по експертній оцінці і кошторисній вартості, об'єкти, які не мали сучасних вимог щодо енергозбереження, об'єкти, які вирішували маленькі локальні проблеми, а не проблему в цілому. Тому було відібрано лише 8 проєктів. Це в галузі освіти 4 проєкти, це об'єкти здравоохранення, об'єкти, вибачте, да, охорони здоров'я, дороги, культури і спорт. Відповідно, всі галузі були представлені так, як це, в принципі, визначено постановами Кабінету міністрів. Їх географія – це місто Кропивницький, Олександрія, Світловодськ, Голованівськ, Новоукраїнка, Олександрійський район, Устинівський район. Сьогодні таким чином. Ось, зважаючи на таку значну кількість проєктів, що можна сказати, якими мають бути в наступному році проєкти, щоб вони пройшли? Тобто, які критерії, на які треба зважати? Критерії залишаються ті ж самі. Вже конкурсна комісія попрацювала, і ми дещо склали попередній перелік на наступний рік. Він становить, це загальна сума, біля 250 мільйонів, і до нього ввійшло 67 інвестиційних проєктів. Вимоги так само, ці проєкти, які повинні визначити бути регіональними стратегіями в розрізі районів, кореспондувати з обласною стратегією розвитку. Вікторія Володимирівна, цьогоріч проекти, які направляли, яких було найбільше? Освітніх, з охорони здоров'я, інфраструктурних? Безумовно, було найбільше це проєктів в галузі освіти і галузі охорони здоров'я. Це ті такі сьогодні проблемні місця для територій, які необхідно негайно вирішувати, модернізувати, осучаснювати і надавати населенню сучасні послуги через ці заклади. Яким тепер буде механізм? Я так розумію, що райони незабаром отримають ці кошти на ці проекти, і в який термін мають реалізувати проекти, коли побачимо? Однозначно, проекти ми повинні, окрім, якщо виникне така технічна необхідність зробити об'єкти перехідними, але ми налаштовані, що всі об'єкти будуть добудовані і введені в експлуатацію до кінця поточного року. Тобто вони короткотривали, така реалізація? Так. Щодо об'єднаних територіальних громад, хто отримав з Кіровоградщини кошти і на що вони можуть бути спрямовані? Держава виконала всі зобов'язання, які визначені законом, підтримала 5 об'єднаних територіальних громад Кіровоградської області, які подали відповідно свої заявки. На сьогоднішній день це Бобринецька об'єднана територіальна громада, Маловисківська, Новоукраїнська, Великоондрусівська і Соколівська територіальні громади. Механізм підтримки здійснюється. Громади також формують проєктні заявки по тим проєктним намірам, які вони збираються реалізувати. А їх заявки, вони пов'язані із придбанням транспорту для модернізації житлово-комунальної сфери,
так само школи, так само заклади освіти. На сьогоднішній день вже обласна комісія погодила 11 проєктних заявок по 11 об'єктах і 100% закрила із 19 мільйонів ресурсу, виділених цим громадам, 13 мільйонів. У нас сьогодні залишається, скажімо, молода така ще новоандрусівська громада, велика андрусівська громада, яка ще формує свої документи, і сподіваємося, що найближчим часом ми це питання також закроємо. Угу. І також левова частка з коштів, виділених Кіровоградщини, пішла на соціальну підтримку. Можете розказати детальніше, куди саме спрямують ті кошти? На соціальну підтримку також. Ми сьогодні ще, скажімо так, отримали лише перший транш, і ми можемо казати на сьогоднішній день, це 32 об'єкти, 15 територій, це 39 мільйонів гривень. Це також об'єкти, які пов'язані з абсолютно з усією інфраструктурою, яку повинен мати той чи інший населений пункт. Це школи, садочки, це дороги, це сфера ЖКХ, відповідні проєкти в цього напрямку. І наостанок, розкажіть, ось, можливо, територіям нашим, як треба підготувати проєкт так, щоб наступного року він розумів, що він виграє, пройде усі відбори? Сьогодні хочу сказати, що наша територія, що достатньо обізнані з цього питання. Все це визначено постановою Кабінету міністрів. Єдине, врахувати ті зауваження, які ми робили цьому року, я зазначила, це більше осучаснення цих пропозицій, які вони подають. Безумовно, кошторисна вартість повинна відповідати реальним цінам, тому що вимогою сьогоднішнього законодавства є, що якщо об'єкт не реалізовується з певних причин за кошти і не вистачає коштів Державного фонду регіонального розвитку, відповідний орган місцевого самоврядування фінансує його за власний ресурс. А кожен рік, на сьогоднішній день, так економічно, вартість зростає і зростає, тому треба, скажімо, брати на себе посильні завдання і, відповідно, стратегічно вже планувати можливість реалізації. Але готуватися, так розумію, треба завчасно і вже так, зараз. Так. Я вам дякую за інформацію, яку ми сьогодні дізнались. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні у програмі «Тема дня» ми спілкувалися з Вікторією Куліковою, начальником управління регіонального розвитку, містобудування та архітектури Кіровоградської облдержадміністрації. Залишайтесь з нами.